Нам хоче мати. Що, вже включено? Так. Я хоч не Федорчук, але теж вдав. Мені що вибрати. Кажуть, що не Федорчука шапка, то Федорчука Олещенко. Вчора ви про тому цьому розуваньком таком. Лисину ховав. Так, Лисину ховав. Так, ну що, будемо робити ще раз. Федорчука кончимо вже, блядь. Що йде роби? Людина ходить. Раз в 2 тижні скордам, бля, ще раз, це трошки. Це, дивися. Хватить уже самовиражатися. Іди роботи. Я помню. Здоровіло. Передаю привіт Федорчуку. Все нормально. Снимай меня с Андреем. О, я секунду еще. С Андреем. Не, ну что, не видно, но член. Я с Андреем. Такое бывает у нас в зале. Да, империя наносит полноценный удар. Я уже Федорчук. 19:00 сегодня будет. Если Федорчук выиграет, у меня по коэффициенту, вот там 20 рублей. Да. Лично, да. Все, давай.